В столиці сталася потужна пожежа в районі Броварського шосе на автозаправній станції. Очевидці повідомляли про навіть вибухи, і рух Броварським шосе наразі перекритий. На місці працюють рятувальники і поліція. За попередньою інформацією, причиною потужної пожежі стала автівка, яка в'їхала в цистерну з пальним. А на місці події зараз перебуває наш колега, редактор телеканалу «Київ» Роман Недзельський, який насправді став просто випадковим свідком у цього займання на АЗС. Тож зараз усі подробиці в нього розпитаємо. Романе, вітаю, привіт. Чи підтверджується оця попередня причина, що нібито автівка якась в'їхала в цистерну з пальним? Вітаю, Тараса. Я, на жаль, не можу підтвердити, якусь надати офіційну інформацію, оскільки... Якщо ти бачиш, я знаходжуся за огородженням, поліція, правоохоронці огородили місце пожежі і не пропускають людей ближче, ніж за 200 метрів. А на задньому плані ви бачите, що працює понад 10 одиниць рятувальної техніки. Можу припустити, що зараз вже пожежникам вдалося здолати пожежу, оскільки ще хвилин кілька тому поширювався дуже чорний густий дим. Їдкий такий, але вони задіяли і піну, і гасили приміщення водою. Багато рятувальників їм таки вдалося загасити. Що вдалося побачити, що це зруйновані колонки на АЗС, пожежа відбувалася. Сюди прибули також, я бачив, медики, але поки що, скільки я тут знаходжуся, я не бачив, щоб когось вони виносили або намагалися рятувати. Перекритий зараз рух в сторону Броварів, оскільки це відбулося на Броварському проспекті, починаючи від метро Лівобережна, всіх спрямовують на бульвар Нарбута, це колишній туди на бульвар Перова, і отак можна об'їхати, аж треба виїжджати за район метро Чернігівська. Ось ця ділянка від Лівобережної до метро Чернігівська зараз перекрита. Проте, як я бачив, що не перекривали рух метро, оскільки воно ходить поруч із Броварським проспектом, могла бути небезпека від вибуху, але його не перекривали, і рух метро таки не зупинявся на червоній гілці. Зараз, як я вже сказав, я не бачу вогнища, я не бачу займання, не бачу диму такого чорного, який був ще хвилин 10-15 тому, тому можу припустити, що рятувальникам вдалося приборкати пожежу. І будемо сподіватися, що там не було жертв. Жертв поки немає, але точно Віталій Кличко, до речі, повідомляє в своєму телеграм-каналі, що медики госпіталізували двох постраждалих від пожежі на АЗС. Постраждалі – це не жертви. Будемо сподіватися, що все буде добре, Романе. І так само Віталій Кличко повідомляє про те, що третього зараз медики там на місці оглядають, якби, і можливо, теж госпіталізують. Це вже буде зрозуміло дещо пізніше. Романе, хочемо подякувати тобі за оперативну інформацію щодо пожежі на АЗС.